У концерті було задіяно близько 60 дітлахів різного віку. Організатори розповідають, що на двогодинний захід витратили місяць ретельної підготовки. Проте він того вартий, адже несе, окрім гедоністичної, ще й виховну функцію. Ми проводимо щороку Новий рік, вперше, правда, Миколая проводимо День захисту дітей, дуже багато свят проводимо в екваторі. І мені здається, що сьогодні буде цікаво тим, що це свято Миколая. Це подарунки, це конкурс, розваги. Хай дітки радуються. Мені здається, що Миколай – це чудовий персонаж, який вчить дітей добру, любові і дарувати подарунки. Винуватець концерту «Святий Миколай» в цей день приносить слухняним діткам подарунки, а не слухняним різочку. Говорить, що останніх цьогоріч буде зовсім-зовсім мало, адже наші дітки слухняні та з нетерпінням чекають його подарунків під подушкою. В старі часи в Україні не було цього, як його, Діда Мороза, а був Святий Миколай, який зранку приходив і щось клав під подушечку. Окрім Миколая, на святі був присутній його головний помічник Ельф Ельфович, який розповів про головні завдання та вподобання ельфів. Нас багато, але ми всі поховалися. Але я один, якому дозволено вийти сьогодні на загальний показ. Нас можна впізнати по таких вухах, а ще ми любимо ласкататися і приносити також, ми допомагаємо подарунки Святому Миколаю. У концертній програмі було передбачено чимало конкурсів, ігор, танцювальних номерів та багато іншого. Віка і Діана до свята приготували сценку про двох францужинок, котрі сперечались, хто з них красивіша, але за класикою дитячого жанру перемагає дружба. Ми не вирішимо, ми просто ніби вже подружимося і ніби вже кінцями вже просто поміняємося. І будемо двоє ніби однакові, і думаємо, що ми однакові, що ми двоє красиві. За словами організаторів, вони проводили концерт до Дня Святого Миколая вперше. Він видався на славу. Тому ймовірно, що і в наступному році улюблений святий усієї малечі завітає до Небесної Колискової. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.